Кабінет міністрів затвердив нові правила пасажирських перевезень на час карантину. З 21 жовтня міжрегіональні перевезення пасажирів в регіонах з жовтим, помаранчевим або червоним рівнем карантину будуть дозволені за умови наявності у всіх водіїв, екіпажу авіатранспорту і пасажирів одного з наступних документів. Документи, що підтверджує отримання повного курсу вакцинації, або документи, що підтверджує отримання однієї дози дводозної вакцини для регіонів жовтого рівня епідемічної небезпеки, міжнародного внутрішнього сертифіката або іноземного сертифіката, що підтверджує вакцинацію від COVID-19 однією дозою однодозної вакцини чи двома дозами дводозної вакцини. Також має бути негативний результат тестування на COVID-19 методом ПЛР або експрес-тесту. Нові правила стосуються як регулярних, так і нерегулярних перевезень пасажирів. Йдеться про автобусні маршрути, авіаційні і залізничний транспорт міжобласного сполучення. Відповідні правила не будуть застосовуватися до міських і внутрішньообласних перевезень. Також додам, що відповідальність за наявність у всіх водіїв, членів екіпажу, літака і пасажирів зазначених документів несе перевізник. Далі на цю тему поспілкуємося з адвокатом. До нашого ефіру долучається Андрій Степаненко. Пане Андрію, я вас вітаю. Здравствуйте. Отже, можна сказати, нова стара пісня. Так, ми вже десь таке бачили. Питання в тому, наскільки це буде дотримуватися і хто буде контролювати? Ну, я думаю, що люди будуть прививаться, поскольку гораздо проще сделать вакцинацию, чем отказаться от какой-то поездки, либо судиться и так далее. Что же касается контроля, то инструментария контроля даже на текущий момент уже достаточно много. Помимо сертификатов в бумажной форме, есть электронные сертификаты, QR-коды, в приложении DIA можно сделать и так далее. Поэтому инструментария для проверки будет более чем достаточно. Які передбачені штрафні санкції, можете нагадати? Ви знаєте, що стосується постановлення Кабінету міністрів, тут окремих якихось штрафних санкцій не передбачено, тому що штрафні санкції передбачаються КУАПом, тобто Кодексом про адміністративні правонарушення. Он не менялся. То есть штрафы будут точно такие же, которые применялись и ранее за нарушение правил карантина субъектами хозяйствования. Дивіться, ці норми не застосовуються до міських і внутрішньообласних перевезень, хоча є міста, де вхід до громадського транспорту дозволений лише за наявністю сертифікату. Як ви вважаєте, такі ось заходи, вони обґрунтовані і чи недоцільно їх вести по всій Україні? На самом деле, вот любая такого рода принудительная вакцинация, она, безусловно, нарушает права каждого конкретного человека на принятие решения на медицинское вмешательство, на информированный отказ и так далее. Но здесь действует правило, что ради общего блага можно любым способом урезать права отдельно взятого гражданина. И таким образом государство защищает общество от вспышки инфекции путем ограничения прав отдельно взятого человека, а именно своего рода принуждения к вакцинации для того, чтобы пользоваться какими-то общественными благами. И это, в принципе, во всем мире распространенная практика. Например, в некоторые страны Африки невозможно поехать, не имея прививок от характерных для этих стран болезней. Поэтому это вполне нормально. И на самом деле, сколько бы у нас общество не возмущалось по поводу принудительной вакцинации, но это необходимые меры, поскольку сегодня врачи говорят, что в тяжелом состоянии от COVID-19 пребывают в основном только невакцинированные люди. Чи мають на сьогоднішній день роботодавці законні підстави звільняти працівників, які не вакциновані? Они имеют основания не допустить к работе только те категории работников, для которых вакцинация является обязательной. То есть есть перечень этих категорий работников, которые не могут быть допущены к работе при отсутствии вакцинации. Для всех остальных действует общее правило, что вакцинация является добровольной.
Ну, если честно, мне даже кажется, что правительству гораздо проще было бы, например, установить правило, что алкоголь и сигареты могут продаваться только вакцинированным. И мы бы через неделю имели все население вакцинированных людей. Це, звичайно, такий жарт, але я думаю, що ви маєте рацію. Ось, я думаю, це б дуже стимулювало і мотивувало українців вакцинуватися. Тобто, ніхто не має права звільняти працівника, якщо він не вакцинований, хочу тут зафіксувати. Правильно? Да, оснований таких для увольнення нет. У нас всі основання для увольнення указуються либо в ГЗОТі, либо в трудовом договоре. И поскольку мы с вами понимаем, что ГЗОТ придуман еще лет 50 назад без особых изменений, а трудовые договора в большинстве своем заключались еще до пандемии, то там 100% нет нормы, позволяющей уволить работника за то, что он не вакцинирован. Но мы должны помнить, что есть миллион других возможностей сделать человеку работу невыносимой для того, чтобы он либо вакцинировался, либо уволился сам. И этот инструментарий сбрасывать со счетов тоже не стоит. Так, дякую вам дуже, пане Андрію, за те, що долучилося до нашого ефіру. Андрій Степаненко, адвокат, був з нами відеозв'язком. Я нагадаю, що Кабінет міністрів затвердив нові правила пасажирських перевезень на час карантину.